Закарпатська область отримала 64 ноутбуки. Комп'ютерну техніку отримали від агентства ООН у справах біженців та агентства з питань міграції спільно з фондом Stabilization Support Service та організаційного сприяння Закарпатської ОВА. Проект профінансував уряд Канади. Ці ноутбуки будуть допомагати працівникам соціальних органів цих територіальних громад більш ефективно взаємодіяти з тими нашими базами даних і з нашими електронними порталами для того, щоб вносити дані про цих біженців, більш оперативно опрацьовувати інформацію, щоб всі ті процеси по забезпеченню життєдіяльності і по забезпеченню потреб осіб, котрі перебувають на території нашої області, щоб вони більш оперативно забезпечувалися. Така допомога значно полегшить роботу органів соціального захисту і зробить її в рази оперативнішою. Люди, які займаються проблемами соціального захисту, в основному будуть працювати на цих ноутбуках з внутрішньопереміщеними особами. Тобто вносити їх у відповідну базу інформаційну, називається соціальна громада, де ми обліковуємо не тільки внутрішньопереміщених, а й всіх людей, які мають якісь відповідні соціальні потреби, вносяться в цю базу і відповідно передаються в районні управління для виплати цим громадянам. До роботи у програмному комплексі «Соціальна громада» підключить всіх працівників – понад 500 людей з 64 громад. Загалом, з початку року в соціальній громаді опрацьовано в цифровому варіанті майже 170 тисяч справ. Ця громада вже працює майже рік, але вона формувалася, були якісь моменти, коли треба було формувати. Досі люди повинні були звертатися в районні управління, йти з міста, чи з села, чи з якогось віддаленого населеного пункту, нести куча паперів із собою, прийти до спеціаліста в район, він є, нема, відпустці, хворий, можливо, сьогодні не могли здати відповідні папери, треба було завтра прийти. Тобто це була дуже важка процедура і довга в часі. Зараз громади приймають на місці через відповідно працівників або через ЦНАПи відповідні. Тобто документи всі паперові опрацьовуються по місцю проживання громадянина, який відповідно звертається з якимись соціальними питаннями до громади. Наразі понад 90% справ обробляють в електронному вигляді. Цей процес постійно вдосконалюється. Люди, які звертаються до держави або до місцевих органів за належною соціальною підтримкою, це різні види допомог. Це не тільки внутрішньопереміщені особи, а їх дуже багато цих допомог. Тобто ці справи вже опрацьовуються на місцях спеціалістом і вносяться в базу. І якраз ці ноутбуки нам буде як допомога. Плюс нам іде допомога ще через міжнародні організації, через наше міністерство. Всі громади будуть додатково обладнані і отримають не тільки оргтехніку, але й меблі. Тобто робочі місця будуть, скажімо так, на сучасному етапі, по сучасному облаштуванні. І це набагато полегшить громадянам можливість звернення за отриманням допомоги. Комп'ютерна техніка, яку закупили за сприяння уряду Канади, спрямована на вдосконалення процесу реєстрації внутрішньопереміщених осіб на Закарпатті. Наразі в регіоні проживає понад 300 тисяч вимушених переселенців. Ця ініціатива реалізується в партнерстві УВКБО. Ноутбуки будуть передані територіальним 64 громадам Закарпаття. Кожна громада отримає по ноутбуку. Наразі ця ініціатива впроваджується в рамках проекту «Кожен має значення». На меті – залучення всіх вразливих категорій в громаді. Ці ноутбуки сприятимуть збору інформації в громадах. Також це залучення усіх верст населення до цих процесів. Загальна вартість наданої допомоги – 1 мільйон 630 тисяч гривень.